Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш новинний марафон на CBN. І сьогодні нас у гостях Світлана Бондарчук, виконуюча обов'язки голови Кропивницької міської організації Товариства Червоного Хреста України. Вітаю вас! Вітаю! А також Валерій Пузир, командир шитзагону швидкого реагування обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Пане Валерій, вітаю! Вітаю! Дуже важлива у вас місія в цей непростий час для нас – підтримка незахищених верств населення, а також зараз ще й переселенців. Розкажіть, будь ласка, з чим Червоний Хрест на Кіровоградщині зараз займається в першу чергу? Так, важкі часи для України настали, і ми зіткнулися з тим, що на сьогоднішній день дуже багато переселенців, людей, які тікають від війни і вимушені покидати свої місця проживання і їхати або до нас в Центральну Україну, або транзитом далі на Захід України. І з 26 числа ми зіткнулися з тим, що дуже багато людей, які без нічого, без засобів до існування, без одягу, без особистих речей приїжджають до нас, звертаються, і ми їм надаємо гуманітарну допомогу. Це і продуктові набори, вони можуть одяг у нас вибрати, також ковдри, подушки, постільну білизну, все, що людині потрібно для того, щоб перебути ці тяжкі часи. До вас приходять родини, одинокі люди. Я так розумію, що ви кожного можете забезпечити так першими необхідними речами? Так, історія людей вражає, це і одинокі люди, які переїжджають, це сім'ї, це люди з малими дітьми, які були народжені після 24 числа, і такі є випадки. Звичайно, всім. Велика вдячність кропивчанам, які забезпечують банком речей, це і засоби індивідуального захисту, так, необхідні всі речі, памперси, гігієнічні засоби, все приноситься і люди в нас отримують. Можливо, є зараз потреба у чомусь найбільше, тому що, наскільки я чула, що, в принципі, одягом забезпечені вже більш-менш переселенці, але, я так розумію, що продукти, засоби гігієни? Ні, процес забезпечення, він, знаєте, перманентний, це постійно. Одні забезпечення, тому що люди, які виїжджають із Східної України, хто транзитом проїжджає, тут день-два перебувають, хтось тиждень сидить, у нас була родина велика з Волновахи, вони в перші дні виїхали, попали під бомбардування. Вони тут морально відпочили тиждень і поїхали. З нами були постійно на контролі. Тобто, хто до нас приходить, ми їх записуємо, ми з ними проводимо роботу. До речі, у нас самі ж переселенці, які приїжджають з Харкова, з Ізюма, вони до нас приходять, волонтерять. І Наталка, психолог, да, шкільний, вона зараз дуже нам допомагає, вона якраз сама була в цій ситуації, вона сама була під бомбардуванням, і вона людям допомагає, підтримує їх. Так що, да. Ви підняли таку важливу тему, що люди приходять, долучаються, намагаються допомогти. Ось наскільки зараз важливо, так, щоб люди, переселенці, кропивничани долучалися, і як їм в цьому може допомогти Червоний Хрест? Тобто курси якісь? Зараз я як командир загону швидкого реагування повністю зібрав команду, з якою ми працюємо, проводимо для наших оборонців, хто нас захищає, інструктажі, курси з першої допомоги до лікарської. Виїжджаємо на блокпости, розповідаємо це все, як кажуть, експрес-курсом, як можна допомогти, як можна врятувати життя. І наші люди, переселенці, які приходять, звертаються до нас, вони також можуть себе задіяти, знаєте, як відволікти від цієї ситуації, що трапилось у нас в країні, звичайною допомогою, прибрати речі, допомогти людям іншим, хто звертається, підказати деякі речі, як розміститися, де можна розміститися. Тобто працювати на нашій базі, допомагаючи собі, допомагати людям. А як до вас можна прийти, звернутися, наприклад, не переселенцю, а кропивничанам, які хочуть долучитися? Звичайно, до нас можна прийти. Ми знаходимося в місті Кропивницькому за адресою вулиця Гоголя, 98. Ми працюємо з 8 ранку до 5 вечора без вихідних.
Можете звертатися туди, приходьте, будь ласка, всіх чекаємо з задоволенням. А що стосується гуманітарної допомоги, це так само можна вам телефонувати, дізнаватися, що потрібно, або зразу? Так, звичайно, можна зателефонувати нам, дізнатися, коли можна прийти, як і де її можна отримати, в який час можна отримати. Це все у нас є. Можемо назвати навіть контактний номер телефону. В Фейсбуці є. Є і в Фейсбуці у нас сторінка, тобто в соціальних мережах ми постимо те, що ми робимо, це все викладаємо з телефонами, з контактами, з усіма. Тобто можна нас знайти де завгодно. А якщо порівнювати ситуацію, яка була у нас 8 років тому, так, я розумію, що це зовсім інші там цифри, об'єми допомоги, але все ж таки, наскільки зараз змінилася кількість тих, кому ви допомагаєте, і, можливо, змінився сам формат допомоги, якщо так? Ну так, в принципі, звичайно, дуже змінилось. Якщо наша статутна діяльність Червоного Хреста України – це допомога незахищеним верстам населення, це знедоленим, багатодітним, самітнім людям похилого віку, інвалідам, то до цього всього, що було раніше, додавалася велика кількість людей-переселенців. І, звичайно, ми маємо велику підтримку з Національного товариства Червоного Хреста України, яке фінансово надає нам допомогу. На ці кошти ми щодня купуємо продуктові набори. Проблема зараз його централізовано в одному магазин заїхати і скупитися. Тобто ми теж моніторимо ситуацію по всіх наших таких супермаркетах, містах, закупаємо, спаковуємо і в першу чергу ми надаємо допомогу в основному тільки переселенцям. Але, звичайно, якщо до нас звертаються, ну, є такі випадки, дуже багато телефонують людей інвалідів, да, там самотніх людей і просять допомогти, то, ну, звичайно, це не 100%, але 90% ми їм допомагаємо. Це багатодітні сім'ї, кому треба памперси, кому треба дитяче харчування, кому треба продуктовий набір, звичайно, ми це також робимо. Але в першу чергу ми займаємося фінансуванням. Стосовно нашої роботи порівняно з 8 років назад, на жаль, 4 роки в місті Кропивницькому не функціонує міська організація Товариства Червоного Хреста України. Перед, буквально за тиждень перед війною до мене звернулися, попросили виконувати обов'язки, щоб трошки реанімувати цю організацію. Були в мене такі намагання звернутися до нашої місцевої влади, тобто ми на етапі переговорів знаходилися, я намагалася донести, що, ну, на сьогоднішній день з 2014 року в нас 450 тільки в місті соціально незахищених людей, це самітніх людей похилого віку, і що їм треба допомога. Вони, а враховуючи з 24 числа, коли почалася війна, і коли якісь там хоч родичі, діти були поряд з такими людьми, на сьогоднішній день ця кількість людей збільшила. І вони нам телефонують, просять допомоги. Але, на жаль, у нас немає ні посад, у нас немає патронажної служби. Вона, в принципі, в нас в області, в місті не існує. І надати допомогу таким людям ми не можемо. Це так, ми от з Валерою там поїхали до одної вчительки, от везли, другому інваліду повезли вечором після роботи, туди вчора відвезли, але це, ну, це волонтерська робота, враховуючи те, що ми з 7:30 до 4:00, до 5:00 на роботі, і постійно люди, ну, роботи дійсно, і долі людей, обездолені люди, які приходять своїми негативними емоціями, і вони тобі... Ну, ви не уявляєте, як люди дякують, як тебе беруть за руки, і, ну, хоч якусь радість вони у нас бачать, що це можна взяти, ці речі можна вибрати, і це ви нам даєте продукти. Ну, люди вдячні, але, ну, дуже багато енергії вони, звичайно ж, і беруть, і ми її віддаємо, і залюбки віддаємо, тому що хочеться людей підтримати. Тому от існує проблема, ми її намагаємося зараз вирішити. Ну, надіюся, що після перемоги ми повернемося до цього питання. І, ну, життя показує, що патронажна служба, вона надзвичайно важлива і вона повинна бути. Тому що, ну, соціальний працівник і патронажна служба – це зовсім інші дві речі. Зробити капельницю, укол і прив'язку, ну, соціальний працівник не може.
Так що проблема є, і ми її будемо вирішувати. Ну, це дуже важливе питання, дуже складне, але я так розумію, що ви, хоча і робите це виключно зараз на волонтерських засадах, все одно співпрацюєте якось з міською, обласною владою в цих питаннях. Розкажіть більше про це, тобто з яким питанням? Ми співпрацюємо з обласною облдержадміністрацією. З управлінням соціальної політики дуже плідно, тим паче обласна рада нам виділяє кошти, фінансує обласну організацію. І, скажімо так, лише за рахунок того, що обласна рада і обласна державна адміністрація підтримує обласну організацію Товариства Червоного Хреста України, то ми існуємо. Тому що і всі питання вирішуються так, що ми всі питання міста перекриваємо за рахунок обласної організації. Але ж людей не вистачає, у нас ціла область під нами, ми повинні допомогти області, а місто у нас, виходить, як випало. І ми лише волонтерами намагаємося перекрити місто. Ну, ви дуже добре сказали про те, що у нас є ціла область, але не лише Кропивницький. Можливо, ви можете наостанок щось сказати тим людям, які є на місцях, у містах районного значення, у районних центрах, які, можливо, мають якісь можливості долучитись до вашої організації, допомогти? Дивіться, у нас є міські організації по області. Це Знам'янка, це Олександрія, це дуже потужні організації, там, де куди можна звернутися, отримати допомогу. Тобто там є люди, які підтримуються місцевим бюджетом Олександрії, Знам'янки, вони отримують фінансування, тобто вони можуть це зробити. І декілька районних у нас, не дуже багато. Тобто звертатися можна будь-куди, до місцевої влади, знайти номери телефонів нашої обласної організації. І по можливості ми будемо надавати будь-яку допомогу, чим зможемо, тим ми допоможемо. Дякую вам. Це дуже надихаюча нота, на якій хочеться завершити. І, можливо, наостанок у вас є побажання або прохання до наших глядачів, як вони можуть вам допомогти? Можете звернутися до них. Ну, на сьогоднішній день залишається нагальна ця потреба в посуді, це електрочайники, це засоби гігієни, одяг підлітковий, тому що дитячий є, жіночий є, а от підлітковий, там 8, 12, 14 років, це проблема, так. Це взуття, будь ласка, приносьте і приходьте і отримуйте. Я б хотіла буквально одну хвилиночку, тому що ми співпрацюємо ще із обласним управлінням соціального захисту. Да? Вони нам також надавали допомогу, і ми цю допомогу далі передавали нашим переселенцям. Так. Я вам дякую. З цієї синергії ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Так, до побачення. До побачення.